Аби стати гарним художником, мало купити фарби, пензель та полотно. Аби стати фотохудожником, замало купити дорогу техніку. У створенні вартих уваги світлин, розповідає Олександр Харват, як і в будь-якій іншій справі, потрібен час, тренування та навчання. Звичайно, що ці перші кроки цих юних і трішки старших людей є тільки першими кроками, але далі залежить саме від цих людей, наскільки їхні ці кроки будуть результативні в подальшому себе реалізації як фотомайстрів. Але сьогоднішня експозиція свідчить про те, що ці люди мають певні задатки, певний талант, і залишилось тільки наполегливості у їхній подальшій праці. На цьому для випускників школи співпраця з Олександром Харватом не закінчується. Він пообіцяв допомагати їм в подальшій творчості. Випускники школи фотографії у фарватері істини свої роботи оцінюють неохоче. Кажуть, потрібно ще багато працювати, аби досягти рівня відомих рівненських фотомайстрів. Взагалі ідея у мене була дуже давно, тому що мені взагалі дуже подобається фотографія, але я ніколи не думала займатися цим професійно. От коли я купила фотоапарат цифровий, тоді мені треба було вчитися. І я не знала, відповідно, як фотографувати, і вирішила піти в школу, фотошколу. Також випускники школи сподіваються, що виставка не залишиться поза увагою рівнян. І запрошують усіх охочих оцінити їх перші кроки в фотомистецтві. Олександр Туз, Володимир Захаров, новини Рівного.